Доброї всім ночі. Знаходжусь на Майдані Незалежності. Встановлюють такі конструкції якісь, не дивлячись на це, на наші прохання, на наші заявки про проведення маршу 18 лютого. Хлопці, добрий вечір. А хто старший у вас? Скажіть, хто старший у вас? Воно з тієї сторони, бачите? Де? Воно на той стороні. З телефоном? Задки від нас пішов, виходить від нас. Ага, все. Зараз підемо, приймаємо старших. Знову ці жахливі конструкції встановлюються на Майдані. Ці схожі на будівельні лафети оці. Повністю хочуть заблокувати знову, спровокувати. Неможливість встановлення сцени для проведення мирного нашого маршу 18 лютого. Зараз піду спіймаю старшого. Де він? Там він спускався десь. Нагадаю для тих, хто долучився, знаходжусь на Майдані Незалежності. Встановлюються такі конструкції. О, ось старший. Добрий вечір. А хлопці сказали, що ви старші по встановленню конструкцій. Це правда? Ну так. А? Зараз вас бачить дуже велика кількість людей. Скажіть, а хто дав наказ встановлювати конструкції? Смислі наказ? Що за питання таке незрозуміле? Ну як це незрозуміле? Ми подали заявку на... Скільки вони тут планують стояти, ці конструкції? На 17 чи сколько будуть? А коли їх демонтують? Я не знаю, у мене команди такої не було. А ви знаєте про проведення мирного маршу 18 березня? Ні, тут, на Майдані Незалежності. А Кличко знає, ми анонсували. А ви можете представитися? Питання тоді до Кличка. Ви не хочете представлятися? Ви мене звати Євген Лук'янцев. Рух нових сил Михайла Саакашвілі. Як вас звати? Руслан мене звати. Скажіть, будь ласка, а на якому, ну, у вас мають бути якісь документи про встановлення цих конструкцій? Керівництво. А де керівництво ваше? Тобто ви ставите... Де може бути керівництво? Ні-ні-ні, подождіть. Ви ставите... Я народився в Києві, і мене цікавить, я можу без документів прийти на Майдан і поставити конструкції? Дзвоніть керівництву. Подзвоніть, будь ласка, Тобто, якщо я зараз з хлопцями прийду, почну розбирати конструкції, ви визовете поліцію, правильно? Тобто я зараз можу визвати поліцію, да, тому що... Поліцію, якщо вам щось не подобається. Ну так, да, мені не подобається те, що тут встановлюється конструкція. Ось герої нашого часу, які заполоняють Майдан по вказівці президента. За вказівкою президента закривають Майдан, щоб не можна було провести нашу акцію 18 березня. Але вони глибоко помиляються. Ви зря їх встановлюєте, хлопці. Хлопці, покажіть документи. Руслан, покажіть документи. У вас же є ось якісь документи. На встановлення документи покажете? Повний ігнор. Я і буду заважати вам... встановлювати конструкцію. Яка тут акція, чи якась тут... Позвіть керівництво, раз ви не керівництво. Позвіть керівництво, скажіть, хто ваш керівник? Тут акція, пояснюю. Це 18 березня. Крим наш. Крим наш? Тут ви помітили, що кожного разу, коли ми проводимо мирні марші протесту, якісь влаштовуються виставки. Вона і зараз стоїть, дивіться. Де? Ну, слухайте. Що вам не подобається? Ми не оцінюємо виставки, мені не подобається, що ви тут ставите конструкцію. І не хочете сказати, хто вам надати документи, чого ви тут ставите. Я взагалі не знаю, хто ви такі. Я ж представився. Я громадський активіст. Ось мої документи, я вам можу показати свої документи. А ви документи не можете показати. Хочете? Ось, дивіться.
є громадське право. Може, я хочу вам показувати. Ні, подождіть, ви зараз виконуєте певну службовий обов'язок. Ви виконуєте зараз службовий обов'язок встановлення конструкцій на Майдані Незалежності. Я, як мешканець Києва, член громади, громадський активіст, представився, показую вам свої документи. Ви мене ігнорите. Ви збираєтеся з вами зараз спілкуватися, ви мені заважали. Просто нахуй. А я збираюся. Ви собі можете ходити за мною. Що? Ну мені цікаво. Мені цікаво просто подивитися документи, чого ви тут конструкцію ставите. Покажете документи? Ви покажете документи чи ні? Бо ми заявку подавали на проведення маршу. Покажи заявку. Де? Без проблем, зараз покажу. Вона в телефоні. А ви покажете? Ось так повністю ігнор. Кличко не дослухався до прохання нашого про невстановлення оцих жахливих будівельних конструкцій. Впевнений, що всього ще й нажилися з бюджетних коштів за встановлення. Або грант якийсь проїли. Вони створюють нам дискомфорт, він хоче без дискомфорту створити, ну, щоб поставити конструкцію, вислужитися. Ви не надаєте документи, тобто ми викликаємо поліцію, правильно? Можна викликати поліцію. Шановний, злочинна влада скоро буде нести відповідальність, і ви в тому числі. Покажіть документи, чого ви встановлюєте, вам що, важко показати документи? Ви самі з Києва? Я народився тут, в Києві. Чого на Майдані, в моєму рідному місті, ставляться документи? Чого ставляться конструкції? Вам соромно дивитися в очі? Подивіться людям в очі. Я не людям дивлюся, я розвалюю. Ні, я хочу поспілкуватися і все ж таки отримати документи. Чого тут встановлюється конструкція? Це ваше право, а що я хочу, це моє право, правда? Га? Я вас не почув. Ваше право відвертатися і не давати документи. Йоль, поможи йому. Поможи їм виходити. Забери бойця. Ось головний з установлення конструкції. Я з жахом дивлюсь на ці конструкції, їдучи повз Майдан, коли стояли прапори, коли не давали людям і провокували. Ну їх, ви розумієте, що це робить влада спеціально перед 18 березня. Я розумію, що вас все влаштовує, бо вам в конвертах так і продовжують давати зарплату. Нічого не помінялося за 4 роки. Ви це знаєте, що нічого не помінялося? Оце старший, познайомтесь, кияни, зробіть перепост. Оця людина старша по установленню у цього жаху на Майдані будівельного. Щось він команду дає якусь. Обережніше працюйте. Бо Порошенко скаже, що не так встановили. В кого є можливість, я не хочу відключати прямий ефір, бо це дуже цікаво. Ходити за головним поплюжувачем Майдану. Викличте хтось поліцію, щоб на Майдан Незалежності, Євген Лук'янцем викликає, щоб перевірити, якого біса тут встановлюються ці конструкції. Оце спина. Люди тікають. Якщо ви робите правильні речі, чого вам дискомфортно захистити те, що ви праві? Ви ж знаєте, що ви не праві. От мені нема на нашому що скривати, і на нашому боці правда. Бо Порошенко вже повністю, і його банда Аваков, повністю всіх стали. У вас теж немає медичного страхування, і у ваших родичів. У мене сідає, на жаль, телефон. Зараз я підключу павербанк. Це врятує цього героя нашого. Він представився Русланом.
Зробіть репост. Зараз я піду в офіс, підзаряжу телефон. Ми повернемося сюди. Ви думаєте, я піду, поки не побачу документи? Ви глибоко помиляєтесь. Я мешканець Києва, я тут народився. Моя мама народилася в Києві. А ви поплюжите центральну площу оціми гидкими конструкціями. Такими, як тоді минулого разу стояли. І ми вимушені були міняти маршрут нашого мирного протесту. Чи вас все влаштовує в державі? Вас влаштовує все в державі? Подивіться. Вас я вже зняв. Я вже зняв ваше обличчя. Вас влаштовує? Чого ти його знімаєш? Вас влаштовує в державі? Документи покажіть.